Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України. Я з Кульченко Джилась продовжую показувати нашу свиню. Ну, наша ще дурнувата, ось до треба її пихати ось цицьку в рот. Ось так направляти треба тільки. Та давай, давай, ну. Я держу телефон, це не дуже у мене виходить, коли двома руками то краще. Ну, давай, давай, давай. О, смокче тепер. Ну, по крайній мірі, вже почала їсти материнське молоко, хоч трошки. А ці гляньте, як присосалися, не видірвеш уже. Вчора показувала, розказала, що наша ця одна майже вмерла, але ми її реанімували. І ось сьогодні, ось вона вже перший день. Це її доба сьогодні. Вона добу просиділа на кролячому молоці. Сьогодні це ось я прийшла її підкармлюю, тому що сама вона он щось шукає, шукає, ніяк не може зловити. Бачите? Ці такі живчики. Раз, раз, раз і все. Вона знову. Іди сюди, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай. Ну ось, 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 цицька, ось, ось, ось. Давай. Якась вона. Ну, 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 давай, давай, ось цицька, ось, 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 ось. Давай, давай. Слабенька ще вона. Давай. Возмущається. Давай, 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 давай. Давай, давай, соси. О. Ну, ті вже понаїдалися, вже такі. Ну, молоко, бачу, тільки-тільки молоко прямо тече саме. Так що. Треба буде приходити її підкармлювати ще отак, от, тому що вона сама ще, ну. Знаєте, біля мамки вкупі воно то буде краще, звичайно. Давай, давай, давай. Кинула цицьку, давай. Давай, давай, давай. Роз'являй ротика. Давай, давай, давай. От же вперта. Давай, давай, давай. О, о. Треба ще їй допомагати трошки. Ну, нічого. Який ще день їй буде самостійна в нас вже дівчинка. Саме головне, що ми її спасли. А ці вже вон сплять. Давай, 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 давай. О, вже краще. Давай, давай, давай. Ну, короче, дурнувато. Слабенька ще вона. Зрівняні з цими, ну нічого. Каже, я ще поїм трошки молочка мамкиного і буду потім. Така гарнюня, гарнюня. У нас тут в одного, бачите, така ось зірочка біленька буде на лобику. Це, здається, і є хрячок наш. Ну, куди ти побігла? Тікай. Давай із мамкою. Давай, давай. Тут тепленько. Да, да, да. Четверо залишилося. Жалко було двоє рожевих, одне чорненьке. Ну, що зробиш? Така їхня мамка лежить, годує своїх дітлахів. Так. На сьогодні прийшов малесенький дощик, а так, в принципі, на дворі тепло. По Україні сніг сюди випав, то у нас сьогодні не тепло.
Навіть я не прибирала водний гіацинт. А, всі жаби на них сиділи. От так у нас на півдні. Ще тепло. От наші свинки, слава Богу, живі 4 штучки. Будемо дивитися, як вони їдять, як вони ростуть далі. Всім бажаю всім гарного дня. Це буде Україна і смерть нашим ворогам. Пока!